7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Український військовий зазнав поранення в результаті ворожого обстрілу. Бійцю надали першу медичну допомогу і шпиталювали. Стан його здоров'я задовільний. На дії противника Збройні сили відкрили вогонь у відповідь. Всього зафіксовано 11 порушень режиму тиші. Супротивник атакував з артилерійських комплексів, мінометів та гранатометів різних систем. Держсекретар США Ентоні Блінкен прилетів в Україну з прагненням посилити партнерство між Україною і США, написав дипломат у Твіттер. Сьогодні Блінкен зустрінеться з президентом, прем'єр-міністром і очільником МЗС України. Говоритимуть про посилення політичної та оборонної підтримки України, торгівлю і реформи. Напередодні у Вашингтоні заявили, що візит має на меті підкреслити непохитну підтримку США суверенітету України в умовах постійної агресії Росії. Незаконні збройні формування обстріляли корпус Мар'їнської центральної лікарні в Красногорівці на Донеччині. Там перебували 45 пацієнтів із ковідом і пневмонією. Із місця подій – репортаж Ігоря Левенка. У цьому випадку міг залишитися якийсь снаряд, який не вибухнув. Мар'їнська центральна районна лікарня. Медики і пацієнти оговтуються від нічного жахіття. Бойовики відкрили вогонь з великокаліберного міномету по лікарні. Вибиті шибки, стіни посічені осколками. Наслідок обстрілу постраждало кілька лікарняних споруд, у тому числі і ковідне відділення, в якому нині перебуває понад 30 пацієнтів. Востаннє з артилерії бойовики відкривали вогонь по лікарні у травні 2017-го. Тоді заклад зазнав істотних руйнувань. Відтоді лікарню відремонтували, люди вже почали звикати до мирного життя. Втім, війна знову нагадала про себе. Взагалі ж від початку бойових дій на Донбасі цей заклад 15 разів потрапляв під масовані артилерійські обстріли. Повністю було зруйноване відділення швидкої допомоги. Постраждала поліклініка, пологовий будинок. Пацієнти не постраждали, вони знаходились на централізованому кисні. Як можна? От скажіть, тут же ж ані позиції, а нічого такого немає, військових немає. Це у них треба питати, хто сюди стріляв, як вони сюди вообще цілились попасти. Наслідки сусідства з війною. Тут їх можна побачити скрізь. Потрощена покрівля, спалена техніка. До окопів звідси більше кілометра. Чому ворог відкрив вогонь по медичному закладу, військові не можуть пояснити. Це доволі складне питання. Можливо, для дестабілізації ситуації. Можливо, помилились. Але як можливо помилитися настільки, щоб влучити у лікарню? Немає ні військових, ні позицій. Це мирне місто. Втім, попри всі нещастя, заклад продовжує працювати. До війни лікарня обслуговувала близько 100 тисяч населення. Зараз тут функціонує тільки терапія та неврологія. Решта відділень евакуйовані. Лишився стаціонар на 35 ліжок. З Донеччини Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Олег Зубов. Новини, телеканал Інтер. За попередню добу в Україні 2,5 тисячі інфікувань коронавірусом. Ушпиталили понад 1,5 тисячі людей. Від ускладнень помер 161 пацієнт. Одужали майже 8 тисяч. Вакцинували загалом уже 760 тисяч українців. Сьогодні з червоної зони виходять Харківська, Хмельницька та Чернігівська області. А в зоні ризику залишилися Сумська, Полтавська та Запорізька. 6 патрульних автомобілів, карети швидкої та пожежники. У Києві напередодні поліція перекривала Майдан Незалежності через псевдомінування. До правоохоронців надійшов анонімний дзвінок. Невідомий не сказав, де саме заклав вибухівку – у підземці чи на площі, тож шукали скрізь. Утім, жодних небезпечних предметів фахівці не виявили. За годину рух вулицею відновили, а метро запрацювало у звичному режимі. В Україну повернулася 25-та антарктична експедиція. Команда науковців рік працювала на станції Академік Вернадський. Що саме вивчали, полярників розпитала Марія Кагал. Рік наукових досліджень за 15 тисяч кілометрів від дому. І ось 25-та антарктична експедиція знову на батьківщині. Зимували в 10-тьох – лікар, кухар, системний адміністратор та 7 науковців. Один з яких – Юрій, геофізик. Це вже його 6-та експедиція. По геофізичному напрямку було 2 геофізика. Один геофізик досліджував іносферу, а я досліджував магнітне поле Землі.
сейсміку, інфразвук, радон і георадар, тобто структуру льодовиків. Окрім геофізики, дослідження проводили ще у двох напрямах – біології та метеорології. Біологи вивчали місцеву флору та фауну, малодосліджені та навіть нові види живих організмів, а також рослини. А метеорологи досліджували місцевий клімат. Розуміння того, чи в нас іде потепління, чи Антарктида там розтає, чи охолоджується, як буде змінюватися клімат. Плюс до того, наші дослідження, наприклад, по метеорології, вони входять в сусідню базу ВМО, метеорологічну сусідню базу. Був у полярників і час для дозвілля. В антарктичній спільноті є таке чудове свято «Мідвінтер», середина зими, яке святкуються всі антарктичні станції. І в цей період ми також проводимо своє дозвілля, це змаганнями як на вулиці, так і в приміщенні. Ну і також в цей день ми всі купаємося у воді. Такі свята й дозвілля вкрай необхідні для зниження психологічного напруження та згуртування колективу. Та й сам колектив підбирають неконфліктний та врівноважений. Адже цілий рік у замкненому просторі може виявитись неабияким випробуванням. На щастя, кажуть полярники, проблеми з цим не було. Ми всі спілкувалися, ми всі дружили, ми всі розмовляли, ми могли розмовляти на будь-які теми. Це було дуже цікаво. Євгеній – системний адміністратор. Він відповідав за радіозв'язок, інтернет та передання даних від науковців на Велику Землю. В експедиції був уперше. Коли я перше ступив континент, я просто став і дивився на пінгвінів, якщо чесно. Вони для мене були такі цікаві, ну трошки смішні. І я не знаю, мабуть, просто хвилин 10-15 я на них дивився і не міг поверхнутися. На одній експедиції Євгеній зупинятись не збирається і в найближчі роки планує знову вирушити на Білий континент. Нині ж там уже розпочала роботу 26-та українська антарктична експедиція, а 25-та тим часом протягом року оброблятиме результати власних досліджень. Марія Кагал, Юрій Романюк, новини, телеканал Інтер. Барвиста долина тюльпанів розквітла поблизу Чернівців. Там понад 60 сортів і тематичні фотозони. Милувалася квітами і наша знімальна група. Понад 3 мільйони цибулин тюльпанів висадили на 3,5 гектарах у Магалі поблизу Чернівців. Ідея виникла ще на початку 2000-х, розповідає власниця плантації. Пані Мирослава тоді працювала в Нідерландах і ледь не на кожному кроці бачила поля тюльпанів. Воно мені запало просто в душу. І ми вирішили частинку Голландії перенести до нас на Буковин. І так почалося з малої грядочки і переросло у велику кількість. Загалом тут понад 60 сортів різних кольорів, висоти та форми. Раніше кожну цибулину висаджували вручну, а торік придбали в Нідерландах спеціальну машину. Цьогоріч через холодну весну квіти розцвіли пізніше, ніж зазвичай. До того ж, природні умови на Буковині не надто сприятливі для вирощування тюльпанів. Тільки сходить тюльпан, треба вже його поливати. У нас такої немає змоги. В Голландії канали йдуть, вони мають змогу поливати. А у нас немає такої змоги. Тільки надія на дощ. Усю долину тюльпанів ледь не знищив квітневий мороз. Плантацію вдалося врятувати димовою завісою. Тож поля вже відкрили для відвідувачів. Крім світлин поміж рядків, можна зробити знімки і біля фотозон. Красота. Як у рай попала. Хай їдуть люди, любуються природою, цвітами. Мені дуже подобається. Тетяна і Сергій приїхали із Черкас. Так вирішили провести відпустку. Взагалі подобається сама ідея. Що, в принципі, гарне поєднання і бізнесу, і такої атракції гарної для людей. Бо мало ти так можна зайти, сфотографуватися за невеликі гроші з такою купою квітів. Тюльпанове поле поблизу Чернівців квітнутиме ще за 2 тижні. На даний момент вже потрібно ці головки взяти і отак обірвати головку. І тоді набирає саму масу цибулина. Але ми цього не робимо. Заради того, щоб люди могли насолодитися цією красою. Бутони обірвуть, коли ті висохнуть, а цибулини ще на 2 місяці залишать у землі, щоб підросли. Лише потім їх викопають і висушать, а з першими осінніми морозами знову висадять у землю. І вже наступного року поле знову вкриється барвистим килимом, ще у більших масштабах. Іван Сірецький, Ігор Ріга, новини, телеканал Інтер, Чернівецька область. І поки що це все. Наступний випуск вийде о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.